А на сьогодні канал мовить 5 мовами. Сьогодні це 2 – російська і англійська. Тому, знову ж таки, в Білорусі, ну, поки що, да, це досить зручно. Можна російською мовою почути ті новини, які ми хочемо донести до іноземного глядача. Як ви могли побачити, там не тільки новини. Новинні блоки у нас щогодини 10 хвилин. Це не дуже багато, можливо, так, якби ми хотіли говорити тільки про інформацію, тільки про політику, тільки про те, що у нас відбувається там політично чи економічно, чи там на військовому якомусь стані. Але цього достатньо для того, щоб ви зрозуміли, чим ми зараз живемо. І весь інший контент – це програми. Програми історичні. І це теж може бути цікаво, тому що в нас дуже багато спільної історії, дуже багато моментів, які всі відчувають і всі розуміють. Вони для кожного з нас близькі. Багато моди, спорту, культури, причому дуже різноманітне. Так що я дуже сподіваюся на те, що цей канал вам всім сподобається. І журналісти, які тут є, зможуть розказати про це, ну, про наш український канал на загал, щоб люди його дивились. Тому що все одно ми працюємо на глядача. Глядач має відчути те, що відчуваємо ми, коли робимо цей контент.